Друзі, бажаю всього міцного від Київ Дефендерс. Ми знаходимося в Харкові і тут передаємо класну автівочку. Це у нас Toyota RAV4. Ми дуже вдячні за допомогу в долученні та підборі цієї автівки Сергію Іванчуку та організації CryptoPlace, а також вдячні окремо Максу Вишинському, члену команди Київ Дефендерс та активному фандрейзеру, який за допомогою своїх аукціонів та підписників зміг дозібрати коштів на цю автівку. І сьогодні ми її з рук в руки передаємо класному бойовому підрозділу. Артилеристи першого прикордонного загону дуже вдячні Київ Дефендер за надану автівку. Вона буде використовуватися для доставки особового складу на позиції, ну і в різних цілях для доставки особового складу. Дуже вдячні і слава Україні! Героям слава!